Велика честь для мене. Дуже дякую. Для України, для нашого народу. Пані та панове сенатори, пані та панове депутати, обранці Парижу, французькі народи, вдячен за честь звернутися до вас сьогодні. Я впевнений, що ви добре знаєте, що відбувається в Україні, ви знаєте, чому це відбувається, і знаєте, хто в цьому винен. Навіть знають ті, хто ховає голову у пісок і руками все ще намагається намацати гроші з Росії. Тож сьогодні я звертаюсь до вас, до чесних, до сміливих, до раціональних і свободолюбивих. Звертаюсь із запитаннями, як зупинити цю війну, як повернути мир в нашу державу. Бо більша частина пазлів, з яких складається відповідь, саме у ваших руках, у наших руках. 9 березня російські авіабомби були скинуті на дитячу лікарню і пологовий будинок у нашому місті Маріуполь. Це було мирне місто на півдні України. Абсолютно мирне, поки до нього не підійшли російські війська і не взяли його жорстоку облогу, як у середньовіччі. Поки вони не почали морити людей голодом, спрагою, вбивати вогнем. У тому пологому будинку, на який росіяни скинули бомби, прямо на нього, були люди, були жінки, які готувались народжувати. Більшість з них вдалося врятувати. Деякі були серйозно травмовані. Одній жінці довелось ампутувати стопу, яка була повністю роздроблена, а у іншої жінки у неї був роздроблений таз. Її дитина загинула ще до народження. Жінку намагалися врятувати, боролися за її життя, але вона благала лікарів про смерть, благала полишити її, не надавати їй допомогу, бо не знала, для чого їй жити. Вони боролись. Вона померла. В Україні, в Європі у 2022 році, коли сотні мільйонів людей навіть і думки не допускали, що так може бути, що може бути так зруйнований мир, я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тисяч українців, українок, всіх тих, хто був вбитий внаслідок вторгнення Росії на територію нашої мирної України. Дякую. Після тижнів російського вторгнення Маріуполь та інші українські міста, по яким вдарили окупанти, нагадують руїни Вердену. Як на тих страшних фотографіях часів Першої світової війни, які, я впевнений, кожен і кожна бачили. Російські військові не розрізняють, по яким об'єктам бити, вони знищують все. Житлові квартали, лікарні, школи, університети. Все. Спалюють склади з їжею, з медикаментами. Спалюють все. Вони не зважають на такі поняття, як воєнний злочин та обов'язковість конвенції. Вони принесли на українську землю терор. Державний терор. Кожен і кожна із вас це усвідомлюють. Доступна вся інформація, всі факти вони є. Про жінок, яких російські військові гвалтують в тимчасово окупованих районах. Про біженців, яких вони розстрілюють просто на дорогах. Про журналістів, яких вони вбивають, точно знаючи, що це журналісти. Про старих, які пережили Голокост, а тепер змушені рятуватись у бомбосховищах від російських ударів по мирним містам. Європа 80 років не бачила того, що відбувається зараз в Україні через дії Росії, коли є люди настільки у відчаї, що благають про смерть, як ця жінка.
В 19-му році, коли я прийшов на пост президента, вже існував формат для переговорів з Російською Федерацією. Це був нормандський формат, формат переговорів, які повинні були закінчити війну на Донбасі, війну на сході України, яка триває вже 8 років, на жаль. В нормандському форматі брали участь 4 держави – Україна, Росія, Німеччина і Франція. 4, але через них був представлений увесь світ, усі позиції всього світу. Хтось підтримував, хтось намагався затягувати процес, хтось хотів все зірвати, але здавалося важливим, що світ був присутній завжди за тим нормандським столом, столом миру. І коли переговори давали результат, коли нам вдалося звільнити людей з полону, коли ми змогли погодити деякі рішення в грудні 19-го року, це був як, ви знаєте, як ковток свіжого повітря, як проблиск надії, надії на те, що розмови з Росією можуть допомогти. Що керівництво Росії можна переконати словами, що Москва обрала мир. Але настало 24 лютого, день, який перекреслив усі ті зусилля усіх нас. Перекреслив старе значення слова «діалог». Перекреслив європейський досвід відносин з Росією. Перекреслив десятиліття історії Європи. Все це було розбомблено російськими військами, розбито російською артилерією, спалено після ударів російських ракет. Правда не знайшлась у кабінетах, тому зараз доводиться її шукати і виборювати на полі бою. Тож, що тепер? Що у нас залишилось? Наші цінності, єдність і рішучість захищати нашу свободу, спільну свободу, одну для Парижа і Києва, для Берліна і Варшави, для Мадрида і Рима, для Брюсселя і Братислави. Ковтки свіжого повітря вже точно не допоможуть. Є сенс в тому, щоб діяти разом, щоб тиснути разом, щоб спонукати Росію шукати мир. Пані та панове, французькі народи, 24 лютого український народ об'єднався. У нас сьогодні немає вже правих і лівих. Ми не дивимося, хто влада, хто опозиція. Звичайна політика закінчилась в день вторгнення Росії і відновиться тільки тоді, коли буде мир. І це правильно, щоб боротися за життя, щоб захистити нашу державу. Ми вдячні вам. Ми вдячні, що Франція допомагає. Ми вдячні за зусилля президента Макрона, який проявив справжнє лідерство. Ми постійно спілкуємося з ним, це правда, координуємо деякі наші кроки. Українці бачать, що Франція так само цінує свободу, як це було завжди. І ви захищаєте її. Ви пам'ятаєте, що це таке свобода, рівність, братерство. Кожне з цих слів для вас сповнене силою. Я відчуваю це. Українці відчувають це. Тому ми очікуємо від вас, очікуємо від Франції, від вашого лідерства, що ви зможете зробити так, щоб Росія шукала мир. Щоб закінчила цю війну проти свободи, проти рівності, проти братерства, проти усього, що зробило Європу єдиною і сповненою вільним, різноманітним життям. Ми очікуємо від Франції, від вашого лідерства, що буде відновлена територіальна цілісність України. І разом нам це по силах. І якщо серед присутніх є ті, хто сумнівається, то ваш народ уже впевнений, як і всі інші народи Європи. І що під час головування Франції у Європейському Союзі буде ухвалено давно дозріле історичне рішення про повноправне членство України в Європі, в ЄС. Історичне рішення в історичний час, як це завжди було в історії французького народу. Пані та панове, французькі народи,
Завтра буде вже місяць, як українці воюють за власне життя, за власну свободу, як героїчна наша армія протистоїть всім силам Росії, переважаючим силам Росії. Ми потребуємо більшої допомоги, ми потребуємо більшої підтримки, щоб свобода не програла. Вона має бути добре озброєною, танки, протитанкова зброя, авіація, протиповітряна оборона. Ми потребуємо всього цього. Ви можете нам допомогти. Я знаю. Можете, щоб свобода не програла. Світ повинен підтримувати її санкціями проти агресора. Кожного тижня. Новий санкційний пакет. Кожного. Французькі компанії повинні піти з російського ринку. Рено, Ашан, Ліран, Мерлен та інші. Вони повинні перестати бути спонсорами для військової машини Росії. Спонсорами вбивств дітей, жінок, спонсорами зґвалтувань, пограбунків, мародерства з боку російської армії. Всі компанії повинні запам'ятати раз і назавжди, що цінності вартують більше, ніж прибуток. Ще й прибуток на крові. І ми з вами повинні вже думати про майбутнє, про те, як ми будемо жити після цієї війни. Потрібні гарантії, сильні. Гарантії того, що безпека буде непохитною, а війни справді не буде. І в цілому війни будуть неможливими. Ми створюємо таку систему гарантій, нову систему безпеки, в якій Франція, я вірю, матиме провідну роль, щоб нікому і ніколи більше не довелось благати про смерть, щоб люди проживали своє життя, повне життя, і щоб з людьми прощались не під бомбами, не у війні, а коли прийде твій час. Тільки у мирі, тільки у гідності, тому що прожити треба так, щоб тебе поважали, щоб тебе пам'ятали і щоб з тобою прощалися так, як увесь світ бачив, як Франція прощалася з великим Бельмондо. Дякую, Франція! Слава Україні!